Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України у четвер. О двадцятій, Надя Васіна Шоу. Мої гості це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх з вами. Я Надя Васіна. Шоу, як завжди, у четвер. Ми говоримо про спорт. А нагадую вам, включайте, будь ласка, Фейсбук та Ютуб Київ.ФМ, Там ви побачите мене, мого гостя Олімпійця. До речі. І ми будемо сьогодні говорити про дзюдо. Поруч зі мною сидить Артем Лесюк, учасник Олімпійських ігор. І я вам нагадаю, що партнер моєї програми це Моршинська спорт, перше правило тренувань. Привіт тобі, Артеме. Доброго дня. Слухай, ну вітаю тебе. Це для тебе була перша Олімпіада, так найперша. Давай розказуй. Знаєш, до мене приходять гості. Да? Олімпіада вже пройшла, а ми все говоримо і говоримо про неї, тому що ми розуміємо, що ця олімпіада була не така, як усі. Вона була трішки дивна зі своїми проблемами, новими якимись ситуаціями, які раніше не були. Да? А для тебе ще це перша олімпіада, тобі 23 роки. Розказуй про емоції. Емоції насправді ну, як можна сказати, найкращі. Тому що так, це моя перша олімпіада. Було ну я це моя мрія з дитинства була потрапити на Олімпійські ігри, і я дуже радий, що я зміг це зробити, тому що потрапити туди складніше буває, ніж виграти медаль. І це, ну, це факт, і я можу це підтвердити. І, тому ну, було важко і медаль виграти, але потрапити було складніше. Тому що це були складні 4 роки. В, в даний час це були 5 років. Плюс пандемія, плюс е, деякі там, травми. ну, Все це, все це е, сходиться ну, в, як докупи, і тому виходить дуже важко. І... Зараз вже емоції, мабуть, трохи спадають, тому що все ж час пройшов, була відпустка, трошки відпочив від дзюдо, але є бажання повертатися і перемагати. Тобто, в планах наступна Олімпіада 2024 ти будеш. Плануєш туди готуватися, готуєшся? Т, так, я вже повернувся до зали, тому я налаштований тільки йти вперед і хочу сказати, що мабуть вже ліцензії для мене буде недостатньо, тому що я там вже був, тому я налаштовуюся на медаль. Слухай, ну насправді по кайфу тобі 23 зараз, буде 26 і це вже 4. 24. Да. Да, в мене інформація 23. Ну, нічого. Так, Можливо, я да. так виглядаю просто. Ні, ну ти виглядаєш взагалі на 20, то <світ> <світ> навіть виправлю зараз. 24 плюс 3, 27 років. Ти супермолодий будеш. Так, О, І так. є, і, в принципі, перед тобою ще може бути і третя олімпіада. Так, тому що в нас такий вид спорту, що до 23 років, ну, я це, мабуть, якась. Якісь мудерки перемагають. Основний розквіт, ну як до багато тренерів, багато спеціалістів кажуть, що основний розквіт це якраз 23, 24, 25, 26. Ну тобто я думаю, що наступна олімпіада це буде якраз розквіт моїх можливостей, тому я думаю, що все буде добре. Слухай, а я пам'ятаю, того тижня була Ірина Кінзерська в мене, да? в неї бронза. А, з дзюдо, але в неї вагова категорія інша, да? uh -huh. Най найвища вагова категорія. І вона мені сказала таку ж саму річ, що перша Олімпіада їй зараз 27, рівно стільки, скільки тобі буде, коли буде вже наступна Олімпіада в 2024 році. І Її перша Олімпіада пройшлася, коли їй було 22-23 щось таке. Uh -huh. Ось. І вона каже, що да, тоді я була ще дуже молода, недосвідчена. Для такого виду спорту, для таких великих змагань, і ось ця олімпіада в неї бронза їй 27 років. Так тому що в нашому виді спорту недостатньо просто багато тренуватися, багато їздити багато проводити спарінгів, змагань у нас досить важливо це мати досвід. А досвід він набувається з роками. Тому і так сказав, що що такий вік 26, ну як я вже казав, це саме той вік, коли е, спортсмен досить досвідчений, і він може показати сві, своє найкраще, ну в нашому випадку дзюдо. А давай так, ще трішки про Олімпіаду. Що саме тобі запам'яталося на Олімпіаді? Так як це була моя перша олімпіада, мені, мабуть, все запам'яталося. Від першої хвилини перебування у Олімпійському селищі і до останньої я, я намагався, як кажуть, кайфувати від усього. Там досить, ну, по-перше, це досить велика територія. Вона, як кажуть, як казали, зроблена з економічних матеріалів. Це Теж дуже дивує, тому що е така країна, як Японія, вона не просто думає, як це зробити гарно і все, і потім забути про це. Вона думає на майбутнє. Тобто, вони зробили Олімпійське селище так, щоб потім там могли жити звичайні люди. Тобто ці будівлі продаються під квартири і а -а -а. всі люди там живуть. так, <звіт> І на момент Олімпійських ігор, мабуть, я можу сказати, що вже. Були якісь домовленості, що деякі, ну там японці, можливо, вже покупляли. Тобто воно все було розписано, і це не так, що побудували, і все, і воно потім пропало. Ні, такого ні. Ну да, наскільки я розумію, скільки я вже читала, ну і просто люди говорять, як то кажуть, да що усі величезні спортивні об'єкти після чи футбольних змагань, чи олімпіад, це збиткові просто проекти. Да. Тому що одноразово провели. Як за, олім... за футбольну арену у Львові, ми досі не розрахувалися. Тому що в нас був величезний кредит, і ми досі його не покрили, да? не дивлячись на те, що там проходять змагання і решта. Ну це круто. Тобто, там а, зробили такі в Токіо будинки, просто як звичайні будинки, да? так? Так, як висови висот, звичайні висотки, багатоповерхівки, е, мабуть, ну не не пам'ятаю, але десь 24 поверхи, звичайні квартири. І тобто в усіх цих будинках, ну майже жили ви е, так. Кожен будинок був поділений на певні країни. Тобто, ну наприклад, японські японці вони взагалі жили окремо. У них був свій будинок, до них нікого не підселяли. Я, я не знаю, якось навірно, мабуть, поселяли європейці з європейцями, тому що ми жили там, були е, Грузія. Здається, а Румунія була найближчі країни до нас, так, ну, так селили, мабуть, щоб нам було комфортно. Ну емоційно, і, муційно, і да. плюс да. да Білорусія була також з нами. Кожної країни був свій поверх або декілька поверхів. От. А, гаразд, а до речі, ти перша, хто мені розповів цю історію? Тому що да, я пам'ятаю пам'ятаю Ганна Лисюк, да, наша боксерка. Вона розповідала: я кажу, ну що, ось парад, ти йшла на параді, бо вона виступала в перші дні олімпіади. Я кажу, які в тебе емоції? Вона ну як гарні. Там стояла купка японців, які плискали нам в ладоні і кричали Гей! ну, намагалися підтримати. І таке дивне враження, що типу, типу, на змаганнях на олімпіаді, а там просто 20 японців в масках в, в, в перчатках стоять і плескають в ладоні. Ти, до речі, був на параді? Е, ні, тому що наш вид спорту розпочинає першим. Як пар... ага. Парад був 23 числа, а я вже боровся 24 числа. І так складається, що там ти майже весь день на цьому параді. Ти в, в... їдеш з селища в 3 години дня. І додому повертаєшся майже о 12-й. Uh -huh. там, ну, тобто, там, там розташовують країни так, по алфавіту, і, а так як наша країна майже остання в алфавіті, то ми чекаємо до кінця і туди зазвичай йдуть види спорту, які розпочинають пізніше. Зрозуміло. Ну давай тоді переходимо до твого старту. А скільки взагалі в тебе було стартів на Олімпіаді? Сутичок? Сутичок, вибачте. Так, сутичок. Е, було чотири. Я завершив свій, свій виступ на четвертій сутичці. А фінально, якщо до ти доходиш до призових місць, це скільки це, сутичок? Щоб мати ну боротися за медаль, це п'ять сутичок. Ага, да. ось. Тобто мені Гроб. не вистачило однієї сутички виграної, так. Да. Або, або також попередньої. Тобто, якби я виграв четвертьфінал, я був би в півфіналі, і там теж одна сутичка, і там вже або золото, або срібло, але 100% медаль. А так як я програв четвертьфіналі, мені потрібна була сутичка, щоб мати шанс боротися за бронзу. Слухай, ну давай тоді розбиратися. Ось. А... Чого тобі здається, ну ми вже проговорили, що досвід це зрозуміло, але ось ти виходиш на площадку, да? тобі потрібно боротися. Ти вже пройшов три сутички, да? ти вже розумієш свої помилки, ти плюс-мінус розумієш зал, да? арену, як вона виглядає, деякі судді, деякі тренери, яке там не знаю повітря, вологе, сухе, як ну там знаєш, все. Угу. і ось четверта сутичка. Які в тебе емоції, які в тебе наставлення від, від тренера? Давай, зроби все, так, інакше вб'ю. як? Тренер, тренер намагався мене підбадьорити як тільки міг, тому що перед цим я програв. І попереду була дуже важлива сутичка. Він намагався підбадьорити, налаштувати все, все вийде, ти зможеш? Е, мабуть, зі своєї сторони, можу сказати, що, мабуть, не вистачило. Не вистачило Мораль, моральної якоїсь стійкості, тому що. Ну це, це, так, це також досвід. Тому що Олімпійські хвилювання. ігри хвилювання, так. Ні, Ні, не хвилювання. До четвертої сутички я вже не хвилювався. Mm. Я можна сказати, найбільше мої хвилювання були перед другою сутичкою, тому що був дуже сильний суперник, срібний призер чемпіонату світу, і ця сутичка мала. Мала так сказать, так, так мовити вирішити, чи я залишаю ці змагання, чи я йду далі. Тому що це була сучка за вихід четвертьфінал. І там вже можливість і потрапити в фінал, і потрапити за бронзу. Тобто друга сутичка була дуже вирішальна, і до того ж я йому програвав до цього два рази. Тому дуже важливо було її виграти. От тоді я дуже переживав. А вже після. 에, мабуть, ну я ж як я кажу, це досвід, тому що я я виграв, дуже багато було емоцій, з якими я не зміг ну не, можу сказати, що не, не мабуть, а стово не зміг э, впоратися впоратися. Да. Тому що і іначе і, і переміг добре, а треба продовжувати. Оце дуже це дуже важливо. Дуже важливо на, так, на такій стадії себе заспокоїти, зібратися і йти далі. Ну пам'ятаєш, а ну Влата Ващук, футболіст на да, розповідав про Лобановського, як він говорив. Виграли чи програли? Хвилинку породіли, поспівчували, забули. Хвилини yeah. достатньо, і пішли далі. Ну так, да, я розумію, це вже досвід, і коли ти вже доросла людина, ну там, да, вже там 30, да, вже інакше сприйняття життя ситуацій, програшів, виграшів і з емоціями легше боротися. Все ж таки, коли ти дорослішаєш, жити легше. Yeah. Yeah. <laughs> Однозначно. Так гаразд, а як ти ставишся до ситуації з Христиною Тимановською, білоруською атлеткою, яка таки не виступала на олімпіаді, тому що білоруські тренери, команда білоруська, да їх чиновники вирішили її їм поміняти дисципліну, і замість своєї дисципліни її не попередили. А потім якось вона дізналася, що вона має бігти взагалі іншу дисципліну. І почалися скандал, і її майже евокувала білоруська а, де, держава, держава. Да, але в аеропорту вона, молодець а, через поліцію мігрувала вже до Польщі, а там, ну як воно вже й далі складалося. Як ти ставишся? Ну, до я, всього цього? я скажу так, що я поглиблено не вивчав цю ситуацію, не досить ну не відволікався, але можу сказати, що це. Це неправильно з їхньої сторони, тому що е, такий вид спорту, як легка атлетика, тобто там же є досить багато дисциплін. І якщо вона, якщо вона спеціалізувалася і готувалася цілеспрямовно до однієї дисципліни, е, ну не можна було такого робити, не можна було міняти, тому що це ламає твій наст, твій твоє твій... налаштування. Твій бойовий дух. Ну, і якщо ти, ти знаєш, що тобі треба пробігти, наприклад, 100 метрів, а тобі кажуть, що ти біжиш 800. Ну, так і було, так. Да. Да, і і ну, мабуть, що вона сидить і думає, ну як, якщо я не готувався, якщо я, я готувався, щоб ви, ви викласти усі свої сили віддати на 100 метрів, ну, мене не вистачить на 800. І вона, мабуть, так і зрозуміла, що їй краще вона відмовиться і не піде, тому що просто вийти туди і нічого не показати, це. Ну вона навіть не відмовлялася її просто зняла білоруська білоруська ну, просто кажу, що зі своєї ну, да. сторони Вона вона розуміла, що вона не зможе показати ні ну я сказав, гарного результату, нічого. Тому вона і так ну відмовилася. Слухай, а як так взагалі могло статися? Ось на твоєму досвіді, да, ви збиралися на Олімпіаду, ви тренувалися, ви здавали тести в Києві допінги, потім по прильоту, допінги після змагань допінги. Це спошни допінги, uh -huh. тести, да, ковідні і бла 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 Це ж реально величезна система, да, яку ми там глядачі не бачимо, але інша сторона медалі вона така, да, купа всього потрібно uh -huh. зробити. А мені цікаво, як так могло статися, що в Білорусі чиновники, ну, да, спортивні чиновники, не підготували атлетів. Чому її заміняли, хотіли замінити? Тому що ті спортсменки, які мали прилетіти на олімпіаду, в них не було достатньо тестів. Чи там був допінг, і вони так вирішили сказати? Це взагалі просто Можливо. реально? Можливо. Ну, я думаю, що. Це нереально, тому що ну, це змагання, до яких готується не лише спортсмен, до них готується вся країна в першу і в першу чергу, все можна сказати, керівництво, міністерство і всі. Тому я не думаю, що вони могли допустити таку помилку і не зробити якихось зайвих тестів. Я думаю, що проблема насправді досить глибша. Просто ми її не дізнаємося, і нам е, кажуть те, що можливо можна сказати. Ну так, да, дуже, дуже просто дивно. Якщо б це був там чемпіонат Білорусі, да. ну. Окей, одна річ. А тут же коли наші сусіди а, по типу браття, да, там на допінгу просто їх знімають і знімають кожен раз, і вони без флагу, без прапору виступають. Да, і Тут білоруси виробляють таку історію. Ну, Бог з ними. Гаразд, як ти ставишся, завершуючи тему Олімпіади, до трансгендерів? Ось зараз в історії Олімпійських ігор була жінка-трансгендер, да, 43-річна Лорен Хаббард з Нової Зеландії, і вона. Раніше була чоловіком, потім змінила стать. І наскільки я пам'ятаю, давно, вже більше десяти років, мені здається, зараз вже не знайду. Вона стала жінкою. Вона в неї на чемпіонаті світу срібна медаль 2017 року. Вона штангу піднімає. Ось як ти ставишся до такого нового формату спортсменів? Не скажу людей, а спортсменів. Ну, не знаю, тому що. Де, мабуть, же спорт розвивається, і, можливо, вже прийшов час, щоб і усі, хто хотіли, але ну я просто ніколи до цього питання не, звер... не звертався. Я ніколи це не, ну, не вивчав, не цікавився. Тому ну, виступаю, виступаю. Я, ну, це моя позиція. Мені, мені якби. Ну, не, я, мені навіть не цікаво, я навіть не дивився, тому що. Ну, просто знаєш, я пам'ятаю, приходила до мене збірна з висловання на човна дракон. І ось вони казали, що була Всесвітня універсіада, мені здається, знов таки в Таїланді. І їх обіграла жіноча збірна, яка виявилася Да. Вони були колишні чоловіки. І з одного боку, ну, все рівно, нормально, да, це ваше право, там нема питань. Але з іншого кажуть, що а, якщо там 10 чи скільки років проходить, то ось ця а, чоловіча сила вона вже Сінкає. втрачає силу. Да, а, якщо, а, така, а якщо це ось нещодавно було, то все рівно ще ось ці чоловічі, я, я не знаю, як правильно сказати, Можливості, як... Ми, ну так, да, вони ще так. залишаються. Можливо, так і є. Це все ж, як я думаю, я, я гадаю, що таке питання воно має більш глобально вивчатися з точки зору науки, тому що ну, це ж це ж організм, який змінює, ну як ви кажете, з чоловічої на жіночу, і мабуть, що це правильно, що має пройти дос якийсь період, не можна їх, не можна їх випускати одразу, тому що це, мабуть, тоді це вважається нечесно. Ну да, ось я навіть згадала трансгендер жінка в ММА. А вона раніше була чоловіком, чоловіком. Да, ось зараз я ім'я її намагаюсь знайти, не можу знайти. і ось вона була пацаном. Том, хопа, стала жінкою, ну вона така, знаєш. Не скажеш, що вона жінка. Ну, вона жіноча, але така, ух, uh -huh. сильна. Да, да, ну, да, Цікаво. А, хочу нагадати, що партнер проєкту Морщинська Спорт правильна вода, що підтримує гідробаланс організму під час тренувань. Морщинська спорт перше правило тренувань. А їдемо далі. А давай розкажи про. Ми так вже багато говорили про дзюдо, але давай про правила дзюдо поговоримо. Основні правила, основні вимоги, вікова категорія, вагова категорія, різниця між ваговими категоріями. Я не розбираюся, розповідай. Е, вікова категорія і вагова категорія. Ну це все це залежить від, від вагова категорія, залежить від вікової категорії. Тому що до, наприклад, у нас є кадет, є кадети, є юніори, є до 23 років і потім дорослі. А до кадетів це все йдуть діти. Тобто там вагові категорії, їх безліч. Але вже починаючи з юніорів, це до, це до 21 року. Тобто це вже зріла людина, зріли, зрілі хлопці та дівчата. І тобто, там вже йдуть одні вагові категорії від юніорів до... Чоловіків і жінок. Тобто у чоловік 7 вагових категорій, і у жінок 7 вагових категорій. І вони змінюються відповідно до, наприклад, я, я виступаю в 60, наступна 66, потім 73. У нас змінюється так 6 кілограмів, потім 7 кг, потім 8, потім 9, потім 10, і потім вже немає ліміту. Найважча вагова категорія. Ага, найважча немає ліміту? Е, так, тобто тим, у чоловіків це 100 плюс. І ну ти можеш важити стільки, скільки тобі комфортно. Тому що у нас я знаю, що були дзюдоїсти раніше, які важили по 200 кілограмів, і вони перемагали. Вони не просто виходили, і от я я вийшов, я молодець. Вони перемагали, вони брали медалі, і такі випадки є. Дійсно. Вони просто падали на супротивника ну, да, і збивали да, з ніг і все. Вони дуже багато такої мощі. Тому що ну сили, тобто ага. є, ну вага велика і є, є де брати силу і ну, я... тобто вага тут не заважає. Ні, ні. Я ну ко... кожен, хто виступає в 100+, він якби підбирає для себе вагу, в якій йому комфортно боротися. Комусь комфортно боротися, 115 важити, комусь 130, комусь 140. Хтось, ага. хтось, наприклад, важить 140, тренується. А потім перед змаганнями спеціально скидає там 10 десять кілограмів. Щоб бути швидшим, бути спритнішим. Це теж це всякі такі нюанси, які кожен спортсмен і кожен тренер підбирають під себе. А нагадаю, включайте, будь ласка, Фейсбук та Ютуб Київ 98 восьма хвиля. Тут я Надя Васіна, шоу. Поруч зі мною Артем Лисюк, учасник Олімпійських ігор. І ми розбираємося, що таке дзюдо, і хто скільки має важити, щоб когось побороти. А, слухай, ну а насправді. Я так здивувалася, завжди вага вона там заважає. І тут дуже правильно потрібно скористуватися вагою, що якщо ти там 200, а супротивник твій важить 100, то якось на змаганнях воно не камільфо буде. Так, тому все залежить ще від вагової категорії, який в тебе стиль боротьби. Тому що хто важить поменше, вони зазвичай беруть своєю спритністю, швидкістю. Вони там, ну скажімо так, проводять нас і кітки з колін, вони. Більше користуються цією технікою, тому що ті, хто вони побільше, їх важко переламати силою і підняти, тому їх треба ну, навпаки да. опустити. В партер покласти. Ну не в партер, а кинути з колін. Китки з колін у нас є такі. їх краще застосовувати для високих, для великих. Ну, давай тоді туди... правила. правила, да, правила, правила да. Да. По, з приводу правил, ну, У нас зараз як от я виступаю вже 15 років, і я боровся по усіх правилах, які у нас були, і коли ноги можна було за ноги брати і кидати. І коли е, ноги можна було частково брати в деяких ситуаціях, зараз ноги у нас взагалі не можна брати, тільки коли ти знаходишся в положенні партер, тобто на колінах, на животі. І можу сказати, що зараз це най, найкраще правило, найкраще дзюдо, тому що е, правила змінюються для того, щоб глядачам було легше сприймати. Тому що у нас вид спорту, ну, ну скажімо, не футбол, там, де б'єш. Ну, якщо ти за лінією, то м'яч вийшов. У нас тут досить багато глядачів, які дивилися, вони дивляться і не розуміють, за що дають оцінки. Да, да. Да, да, тому, так ну, я дивлюсь? Да, от, наприклад, наприклад, хтось впав на живіт, не дають, хтось впав більше, ну, потім впав на живіт, тут дають. Тобто у нас і трошки відібрали оцінки, тому що у нас було чотири оцінки, зараз це дві оцінки, і зауваження. Шидо. Ага, і, тобто, ага. зараз, вибачте, і Тому щоб, зараз, щоб виграти, потрібно кинути або один, або два рази. І все. А раніше потрібно було все ж більше, більше сили, тому що коли можна було боротися з ногами, досить багато е дзюдоїстів використовували захисну тактику. Тобто вони уп е упираються, відстоють, відстоють, а коли суперник втомлюється, вони. Схопили за ногу, да, і кинули зараз. Же дзюдо більш таке атакуюче. Ну, я ось побачила, помітила те, що дзюдо ось твоя вага, вага до 60 да, кілограм, ну і плюс там трішки вище, а да, ви більш такі спритніші, ваше, ваші суточки, вони такі більш активні, ви бігаєте по не, площадка, як правильно називаєте, по татамі, ви бігаєте туди-сюди, ну є, є якась активність. Якщо там порівняти з кінцерською, да, в неї 100 плюс. І е, я бачу, що вони просто ось так стоять, там дивляться один на одного, mm. дивляться, дивляться, потім хоп, якийсь то такий. Ну по типу спритний швидкий, але й заповільнені якісь то да. рухи. Ну да, вони вони роблять е, тяжкі вагові категорії, вони роблять всі ті ж скидки, що ми робимо ми. Але за, за рахунок того, що у нас менша вага, ми робимо їх ну, красивіше, амплітудніше і швидше. Ну там бум, перекинув да. і все. Да, ну, буває такі, буває, ти борешся, борешся, і хтось під, робить е, кидок, і ти ну, просто машинально викручуєшся, не падаєш але ну, і, ну, і, і не розумієш, як так сталося, тому що це вже тренування, це вже звичка, це вже рефлекси. Так, і давай ми з кінця пішли, і ось ми приходимо на тему про тебе. Чому ти вже 15 років да, виступаєш в дзюдо? Ти вже в тебе є і ти бронзовий призер чемпіонату Європи, і срібний призер турніру гран-прі в Маракеші, і учасник Олімпійських ігор, фіналіст майже да? і з чого все починалося? Чому саме дзюдо? Чому не той же самий футбол чи я не знаю бокс? Ну, скажімо, це такий парадокс, але в дзюдо я потрапив не з першого разу. Я прийшов, але двері до зали були закриті. І там було написано Артем, не підходь! <сміття> ну, ну, майже так. Вони ну, я потім вже дізнався, що просто вони поїхали на день боротьби в інший зал. І я так прийшов, двері закриті ну, все. А це, це був ну, стадіон, Спартак, і там було досить багато секцій. Там була і гімнастика, і плавання. На гімнастику ти вирішив не йти? Так, да, я зрозумів, що потрібно дати шанси іншим людям. Я думаю, піду поплаваю. Я пішов поп... пішов на плавання, поплавав трохи. Поплавав, поплавав, і потім мені тато знову каже, давай знову спробуємо. Мож... Ну, йому... І у нього був знайомий якийсь, і йому подзвонили і сказали, що хай приходить. І ми пішли, і з другого разу я ти типу, потрапив. Але... Так як я тоді ще був досить малий, я пробував не тільки дзюдо, я ходив три рази на тиждень, два рази я ходив і на футбол. Ну, Тому що це я хлопець, мал, ну, маленький, можна сказати, футбол, всі люблять бігати. Я думав, спробую. Можливо, це моє. Але я походив і я зрозумів, що футболом я не хочу займатися. Я люблю грати, люблю дивитися, але займатися мені не цікаво. І тим паче, що я коли пішов на дзюдо, я прозаймався всього місяць, були змагання, і я виграв бронзову медаль. Це я досить добре пам'ятаю. Це було ще в моєму моєму залі, де я розпочинав. І от з того моменту я зрозумів, що я хочу цим займатися, тому що ну так швидко, лише три місяці, і вже пішли перемоги. Ну все, клас, це моє. Це знак, да. Да. І от так. І отак, от я залишився в дзюдо. А давай тоді до порад. Скажи, ти сказав, що ти дуже досить маленький, да прийшов в дзюдо. З якого віку потрібно і можна займатися цим видом спорту? Ну, дивлячись на те, скільки років зараз приводять, то я скажу, що я прийшов можливо пізно, тому що я прийшов 10 років. Ну да. зараз да, це вже третій клас. Був ну це вже дорослий. А зараз дітей приводять. Деякі зали беруть ще навіть дошкільного віку. Дитячий садочок це 4 роки, 4, 5, 6. <гум> да, приходять, Ну, вони не займаються дзюдо, тому що дзюдо ну, це, це небезпечне. Не, то, що, не те, що небезпечне, те можна отримати травму. До цього, щоб, щоб займатися дзюдо, потрібно підготуватися. Правильно тому, вміти отримати. Да, Наймолодші групи у нас вони займаються, так скажімо, загальною фізичною підготовкою. Їх вчать ну, бігати, ну, на координацію. Вони працюють там різні вправи. Тобто я, я гадаю, що от дзюдо для того, щоб розпочинати від спорту, це досить гарна ідея, тому що на цьому віч спорту дитина розвивається максимально. Тобто, якщо я там чув, що в гімнастиці, там, навіть з малого віку вже там дещо забороняють їсти дівчаткам, щоб вони там не сильно росли, то, то в дзюдо у нас такого нема. Ти ростеш, ти розвиваєшся. І ну, ти спілкуєшся з однолітками. Завжди у вас щось, ви граєтесь на тренуванні. Тренер завжди дає ігри, дає. Різні вправи, які дітям подобаються. Тому я гадаю, що дзюдо це досить гарний вибір. Якщо хтось хоч думає, куди віддавати дітей, то дзюдо е, слід, слід по е, е, спробувати. Можливо, йому не сподобається, але будь-якому ж разі всі перші тренування там ну і безкоштовні, і взагалі є безкоштовні тренування. Тому слід при, привести дитину, вона спробує і вже буде видно, подобається чи ні. А, давай а, скажи мені про тоді свої тренування. Да? В дитинстві зрозуміло це як це виглядає. Більше як ти вже правильно сказав, фізкультура. А ось дорослий, дорослий доросли дзюдо. А як ти тренуєшся? Наскільки багато і де ти тренуєшся? Ну я тренуюся в залі Спартаківі, це метро оболонь. Тренуюся взагалі у нас режим це спец... такий. Вибачте, це спеціальний зал, облаштований під дзюдо? Ран... Ран... Так, так, Там було Дю США юний Спартаковець, воно так і є, але на, на основі цього дю США дитячо-юнацької спортивної школи юний Спартаковець, куди я пройшов 16 років вже. То зараз зробили клуб Спартаковець, Про... професійний клуб дзюдо, де вже тобто... виступають професіонали. Тобто там все виключно для вас, там не можна прийти типо займатися баскетболом. Ще це вже ні, ваш ні. Зал? зал, зал спеціалізований тільки на дзюдо, Там нічого більше немає. Ну, наскільки я розумію, раніше, ну і як Кінзерська Іра розповідала, що раніше до дзюдо не було стільки уваги, але потім, коли почали виростати спортсмени, да, то і ось цей зал да, в Києві він такий популярний спартаківець угу. да, для дзюдоїстів, і там найкраще тренуються. Е, ну так, да, нас тренуються найкраще, як збірна е, майже там. Так, тому що от, якщо брати Олімпійські ігри окремо, то Усі ліцензії, які були отримані, це зал Спартаковець. Угу. Всі ліцензії. У нас було сім, сім ліцензій, сім, лі, ві, мабуть, вісім ліцензій. І всі вони були отримані в нашому залі, всі спортсмени. А Від чого це залежить? Від залу, від тренера, від команди, від місця розташування залу, оболоні, гарна, гарна набережна чи як? Мабуть, все вкупі, все тому що мають бути. Тренери, професіонали має бути гарне обладнання, татамі, тренажерний зал, все має бути, щоб спорт... люди, спортсмени, які вже хочуть бути професіоналами, які знають, що це їх справа, мають займатися в комфортних умовах. Тому не можна сказати, що це залежить тільки від тренера, чи це залежить тільки від там, яке татамі лежить. Це залежить, це все в купі, і не можна нічого відділяти. А, твоє перше правило тренування. Прийти на тренування. <рес> ти не перший, хто так говорить. <рес> <Да>. <рес> Чому? <рес> ну, тому що якщо ти прийшов на тренування, то ти вже будеш тренуватися. Якщо ти не прийшов, то ти. Поганий спортсмен. Слухай, ну з мого досвіду, якщо я пройшла на тренування, це не означає, що я буду тренуватися. Ну у ну, мене в мене якось такого не було. От я в 16 років, вже, коли закінчила школу, я вже зрозумів, що це той вид спорту, яким я хочу займатися. Що Це вже буде не тільки моє хобі, а це вже буде моя професія. І тому я для себе вирішив, що я буду приходити і віддаватися цій справі. Слухай, во ти дуже гарно сказав, що це буде твоя професія. А, нагадаю, поруч зі мною Артем Лисюк, учасник Олімпійських ігор 2020. А, Дуже часто усі спортсмени, особливо батьки, перед тим як віддавати дитину в спорт, вони думають про те, що ой, спорт це не важливо. А після спорту всі не дуже такі образовані, а яке майбутнє. Ось на сьогоднішній день ми бачимо, що в нас купа спортсменів, які вже розвиваються, в яких є свій бізнес, вони прилаштовані, вони навчаються, вони знають мови, вони роблять бізнес паралельно. І це круто. бо раніше, мені здається, так воно не було. Було якось складніше, чи якось інакше. Ось е, твоє розуміння. Це твоя робота. Як ти це бачиш? Ну. По-перше, як ви, як ви кажете, що всі такі Ми на ти. Не, на ти, ви пробач, ж на ти пробач, як ти кажеш, що такі, така думка, що спортсмени нерозумні, але це все залежить від особистої, особистості, від кожної людини окремо. Якщо людина не хоче вчитися, вона і без спорту не буде вчитися і не буде розвиватися. Тому е, люди, які хочуть, їм нічого не заважає. Є, ну, правильно, є досить багато спортсменів, які е, розвиваються, і це треба робити паралельно з кар'єрою. От дуже важко, коли ти закінчуєш кар'єру, знайти себе в, в, у цьому житті, тому що ти на протязі 20 років робив одну ту саму справу. Тебе нічого не турбувало, ну як для тебе створили умови. Ти отримав заробітну платню, ти їздив на змагання, ти перемагав, ти був в такому здоровому робочому стані. Да, колективі. А коли кар'єра закінчується, у людини у людей буває стрес. І тому, мабуть, я думаю, що і я намагаюся робити. Ну, так потрошку, потрошку не кажу що зразу, але потрібно розвиватися. Потрібно під час кар'єри також думати про те, чим ти будеш займатися після того. Тому потрібно також розвиватися не тільки в спорті. Ну ти на сьогоднішній день, в 23, 24, пар, двадцять 24 роки. Вже розумієш, що ти будеш робити? Ну, наприклад, пройде наступна олімпіада, такий, та все. Я чемпіон олімпійський не хочу більше виступати. Mm, так, так, я задумаюся, є деякі, є деякі ідеї, але я не буду цього озвучити, тому що це секрет. Не говори гоп, поки не да, Щоб потім з мене не сміялися. Якщо я співаю, що я так, ой, там у мене буде те, а я потім прийшов і кажу: влаштуйте мене на роботу. Ну так, життя після спорту це дуже таке складне питання і розуміння взагалі, як. Жити, коли зачиняються одні двері, і де знайти інше, щоб їх відкрити. Да, тому тому от під час кар'єри потрібно все робити так, щоб у тебе ці двері не зачинялися, щоб ти, от, ти закінчив, і ти знаєш, що я от зараз закінчу, і я маю можливість піти далі, щоб життя на цьому не зупинялося. Болюче питання а, болюче для мене, іноді для спортсменів. А чи є спорт поза політикою чи ні? Твоє розуміння? Мабу, мабуть, що ні. Вже... Мабуть, раніше, раніше, мабуть, так і було. Але зараз така тенденція пішла, що без політики вже нікуди. Взагалі, мабуть, не тільки в спорт, взагалі нікуди. А який настрій у спортсменів? Я дуже часто чую, що ми спортсмени поза політикою, ми нічого не знаємо, що там в країні коїться, і це взагалі не наша справа. Наша справа тренуватися. Все, питання закрите. Чи є такий здравий патріотизм, любов до країни, розуміння того, що коїться в країні, що в країні війна? Що анексували Крим, що є росіяни, там з якими ви виступаєте, але мабуть не потрібно афішувати близькі стосунки, якщо у вас вони є. Ось таке здраве розуміння ситуації присутні у спортсменів? Безперечно, воно є, тому що ми, ми ну, так, ми знаходимося в залі 4-5 годин на день весь інший час. Ми дома, ми десь в справах, ми, ми дивимося новини. Ми все це знаємо. Ми, ми ні в якому разі це не ігноруємо, ми все це знаємо. Але коли ми приходимо в зал, коли ми їдемо на змагання, їдемо на збори, ми, ми ці думки відкидаємо, тому що це буде заважати нам виступати і готуватися до змагань і робити свою справу. Тобто, ми просто спортсмени, ну. Я гадаю, що і я так думаю, що просто в потрібну мить в потрібний момент вони е, як з абстрагуються від цього, то щоб зробити свою справу найкраще. А потім, вже коли закінчується змагання і тренування, ми безперечно про це пам'ятаємо і ми не, не, ну, не нехтуємо цією ситуацією. Ну а як тоді, якщо тобто могучих? Нехтувала ситуацію, коли обіймалася з росіянкою так щиро, публічно, з прапорами, зі сльозами. Нібито вони тільки що я не знаю. Ну зупинили війну Росію розпочатою в Україні. Ну я, я скажу, що ні. Я, я думаю, що вона не забувала, але просто в той момент вона була на змаганнях. І як вона каже, що вона просто сфотографувалася з досить титуловною спортсменкою. Ну так у всіх буває і. На жаль, ти не можеш вибрати, з якої вона буде країни, тому що у кожного є свої там, кумири, свої яких, якісь люди, на яких ну, вони рівняються не, не за прапором, не за національністю, а за їх досягненнями, за їх працею. Ну так, да, просто маленька справа в тому, що в мене ніяк не може просто покинути ця тема, що і одна, і інша це військовослужбовці. І коли йде війна, ну як мінімум, воно не красиво, бо завдяки нашим військовим ми спортсмени тренуємося, виступаємо в Києві в Україні мир. Ось і тут е зрозуміло, що хочеться під це твоя моя ну я, Мирка, я я думаю, що е що ти вірно сказала, це по це просто не потрібно показувати. Ви можете товаршувати, ви можете ну, добре до одне одного ставитися. Але зараз, на жаль, така ситуація, що це не потрібно показувати людям, І не тільки людям, а й просто, щоб ну, від тебе не відверталася країна, щоб країна тобі пишалася. Тому це треба просто ну, не показувати цього. Ну так, да, бо тут таке двояке як країна да. пишається, але. Так, да, і пишається, але ну, ти і тут, і тут, але виходить, що ти вже посередній, тому що і ні там, і ні там. А нагадаю, що партнер проєкту Моршинська Спорт. Правильна вода, що підтримує гідробаланс організму під час тренувань. Моршинська спорт перше правило тренувань. Слухай, до кінця ефіру вже дуже близько. Розкажи мені, будь ласка, про травми. Ми бачимо, як ви один одного кидаєте, пхаєте, вдаряєте, як воно все максимально неприємно. Наскільки ця травма небезпечна? Ну, боротьба завжди це травма небезпечна, але є вправи, є... які допомагають в профілактиці цих травм. Це такі, як прийти за 20-30 хвилин до початку тренування і розтягуватися, аби тіло підготувати до важких, е... важких вправ, важких, важкої фізичної роботи. Тому що, якщо прийти і не розігрітися, ну, це. Це в 90, мабуть, відсотків, що це приведе до травми, тому що потрібно бути еластичним, потрібно бути рухливим, і тому потрібно е досить добре роз, розминатися. Але все одно бувають такі моменти, що навіть цього недостатньо, і якийсь такий Ну, випадок е може статися, що травма на рівному місці, як у нас кажуть. Ну, а якщо головою тебе кинули в татамі, ну і зрозуміло, що воно м'якеньке, ну плюс-мінус, да? це не асфальт, не, не бетон, але все рівно. Можна ж отримати, я не знаю, струс мозку чи... мозоку. Звісно, звісно, можна. Можна, можна його не отримати з першого разу, але в нашому спорту можна стукнутися і не один раз. Накопичувальний да, процес да, такий, да? так? Так, У мене такі. Сталося, у мене також була травма шиї. якось. Один раз тукся в нічого, другий нічого. А після третього вже з'явилася така травма, яка ставить ну, скажімо так, в незручне становище, тому що деякі вправи вже неможливо робити. А поруч з тобою лежить твоє кімоно. А, да, я зараз підійду до тебе, і якщо ти не проти, я зніму свій піджак. І mm -hmm. вдягну твоє кімоно, хоча Давай. б курточку правильно, да. Ну, У мене і пояс є, можемо мене а, і пояс? І... Да. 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 Ти поки розповідай, чим особливе кімоно, і, і наскільки в ньому комфортно, і як правильно ви так зав'язуєте той вузол, що він не розкривається, а я йду до тебе. Ну, кімоно в нашому виді спорту так само, як і правила, скажімо так, змінюються. Раніше воно було важким, незручним, в ньому жорсткі, жор досить таким жорстким. Зараз же воно м'яке, воно легке, і в ньому, якщо там є деякі люди, глядачі, можуть сказати, та вони в халатах, вони такі важкі. Ні, вони yeah. не важкі. Ну, ну, По-перше, ми до них звикли, тому я можу сказати, що в ньому досить комфортно, тому що вже коли знімаєш його, ти відчуваєшся якось ну, некомфортно, неповноцінно. Так, ну гаразд, тоді є... я знімаю свій піджак і вдягаю твоє кімоно. Так, да? Да? Він... спробуємо. Роздягаємося, перевдягаємося. А, так, я думаю, ми можемо це сидячи зробити, як тобі буде комфортно, а, щоб Що ми були в кадрі і так. з мікрофонами. Ну, так, пояс буде незручно зав'язувати, а кімано можна надягнути. Так, вдягаю це чоловіче кімоно, да, але це все моє, ж таки, з олімпіади. Це твоє з олімпіади. Так, да. давай мені ручку другу. опа. Слухай, так. ну воно таке нічого собі, воно важке. Ну, це вам це тобі здається, що воно важке. Да? воно а, Не важке. давай пояс. Я буду коментувати. Ну, сказати, що в ньому комфортно. Я думала, в гімнастичних купальниках не дуже комфортно. А ось мене Артем Лисюк вдягає в ефірі надявайся на шоу в його олімпійську, олімпійську кимоно. спортивне да, кімоно. У нас не кажуть форму, на да, паркімано кімано. Да. Ось так я буду виглядати не досить не ні, нормально. нормально, але в ньому так багато місця. Мені здається, ну, тому, що, що це просто мій розмір. Тобі тобі стовідсотково потрібно менше. Ну, ось так я круто виглядаю в олімпійському кімоно. боже. Я знаєш аж відчуваю, що я зараз на Олімпіаді, хоча б я одразу все програла. А нагадаю, що поруч зі мною Артем Лесюк, А учасник Олімпійських ігор 2020. Займайтеся спортом, партнер мого проекту Морчинська спорт. Перше правило тренувань. До побачення. До побачення. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України у четвер. О двадцятій, Надя Васінашоу. Мої гості це лідери, які змінюють країну.